В австралійському штаті Квінсленд на місцеву родину напав кенгуру. Чоловік із дружиною вже багато років опікується дикими тваринами. Кажуть, думали, що це один з їхніх вихованців. Хотіли його нагодувати, аж раптом тварина почала їх гамселити. На допомогу прийшов син, вдарив кенгуру лопатою по голові. У подружжя чимало порізів і травми внутрішніх органів. Син відбувся легкими ушкодженнями. Що спричинило агресію тварини, невідомо.